Від ранку біля ритуальної служби починають збиратися друзі Віталія Поліщука, з якими він розвивав велосипедний спорт. Керівник велоклубу «Поділля Хмельницький» Олександр Галкін розповідає, із загиблим проїхали багато кілометрів на велосипедах. Ділили кусок хліба. Дуже чуйна людина була, порядна, надійна, з яким я би сказав, що можна було йти в розвідку. Дуже велика його заслуга в тому, що велоінфраструктура в Хмельницькому розвивалася останніми часами дуже стрімко. Ближче до 12-ї години біля ритуальної служби з друзів, близьких і знайомих добровольця збирається черга, яка розтягується від входу до воріт. Серед них однокласниця Віталія Неля Швець. Жінка розповідає, у велосипедному спорті він знайшов себе. Я от його бачила останні десь пару років назад з велосипедом в місті, бачила його таку щиру посмішку, він радо вітався і от відчувала, що людина зараз на своєму місці серед якогось свого хорошого оточення. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок розповідає, міська влада мала гарну співпрацю з Віталієм як з велоактивістом під час будівництва велодоріжок. Дуже зручно було і комфортно з ним працювати. Тобто будь-яка критика, яка була, вона була абсолютно конструктивна. Звичайно, що внаслідку цього виходила якась гарна співпраця, якийсь гарний результат. Начальник служби зв'язків з громадськістю окремої бригади тероборони Олександр Севастіянов розповідає, Віталій Поліщук виконував бойове завдання на сході України. На жаль, бачите, так сталося, що йому не повезло, він попав під артилерійський обстріл. Наприкінці прощання до присутніх звертається дружина Віталія Поліщука, депутатка міської ради Анастасія Ярова. Я хочу попросити вас, щоб смерть мого Віталія і смерті інших тисяч воїнів, які сьогодні помирають в цю хвилину, щоб вони були недаремними. Зрозумійте, що ми повинні будувати Україну. Не награбеш до всіх грошей, не сховаєшся за тим парканом. В Бучі і Ірпені ми це бачили. В останню путь на Алею Слави Віталія Поліщука, який в мирний час організовував в місті велозабіги, проводжає велосипедна колона. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.